Росії розірвався прямо у повітрі. Над Кримом сталася жахлива катастрофа із військовим літаком РФ. Після вибуху він почав падати, а на борту, можливо, детонували ракети. Страшне видовище, але що ж поробиш? Таке буває, коли атакуєш чужу країну і окуповуєш її землю. Навколо потужно вибухає. Схоже, несеться велика атака на рашистів на окупованому півострові. Деталі далі. Вітаю! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Над Чорним морем потужні вибухи. Розірвався величезний літак РФ біля Кримського мосту. Це сталося під час операції, яку проводили Збройні сили України біля Криму. Але про все по порядку. В акваторії Чорного моря воїни спецпідрозділу ГУР вирішили встановити контроль за однією з газодобувних платформ. ССОшники направили до споруди десант на швидкохідних плавзасобах, по яких відпрацювала авіація противника, випустивши 6 ракет. Вогнем у відповідь з ПЗРК десантники вдарили по авіації РФІ. Один з винищувачів був підбитий і почав тікати, але довго не втримався в польоті і став падати. Винищувач, який упав, належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку ВКС РФ, який базувався на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму, повідомили в ГУР. За інформацією ГУРМО, окупанти протягом кількох годин шукали літак, а згодом повідомили командуванню про виявлену пляму авіаційного пального в Чорному морі. Згодом виявили й уламки збитої літальної машини. Про зникнення літака РФ повідомляв і телеграм-канал «Кримський вітер». Цей бойовий літак, начебто разом із Су-35, перебуваючи над Чорним морем, проводив пуски ракет Х-31П по вежах у морі. Після того, як літак випустив 4 ракети з 6 доступних боєприпасів, він зник з екрану радарів. За даними їхніх джерел, у пошуковій операції брали участь гелікоптери Мі-8 та К-27, літак Ан-26 з аеродрому ЧФ Росії в Качі. У квадраті, показаному на карті, було знайдено масляну пляму діаметром близько 3 кілометрів, а також уламки літака, у тому числі крило. Підняти рашистів нічого не змогли. Крім цього, зазначається, що на борту Су-30СМ, який зник над Чорним морем, були 2 рашистські льотчики у званні капітана. Згодом рашистський зеблогер опублікував чорно-білу фотографію винищувача, лаконічно прокоментувавши її 3 крапками. Водночас один із осінь пабліків «Окогора» повідомляв, що винищувач армії РФ могли збити бійці головного управління розвідки Міноборони України. Там, до речі, МОРФ писали, що бійці ГУР знову намагалися захопити одну з газодобувних платформ у Чорному морі. Буде смішно, якщо Су-30СМ збили гурівці з ПЗРК, який був на катері. Оновлено, Су-30СМ був збитий із ПЗРК на катері. ГУРМО. Йдеться у повідомленні. Варто зазначити, що ціна одного такого літака становить біля 33 мільйонів доларів. Але при цьому всьому рашистські винищувачі Су-30СМ є важливими для війни проти України. Вони є на озброєнні на аеродромі в Ростовській області і можуть вважатися досить сучасними. За російськими мірками, розповів військовий оглядач Денис Попович. За його словами, рашисти здатні їх будувати, але не в бажаній кількості. У зв'язку із цим знищенням літаків є важливим завданням для Збройних сил України. Цитую. Вони здатні їх відновлювати, здатні їх будувати, однак не в тій кількості, в якій хотіли би, щоб вони в них були, зазначив експерт, додавши, що саме тому кожна втрата такого літака відіграє роль для ситуації на лінії фронту і ведення бойових дій. Тим більше, що це аеродром у Ростовській області, якраз південь РФ. Актуальне розташування як і щодо Південного фронту, так і східних напрямків, наголосив експерт. Ну а тим часом окупаційні війська атакують територію України дронами. Під ударом вночі 12 вересня опинився і Конотоп Сумської області. Наслідок ворожих дій є влучання в об'єкти цивільної інфраструктури. Мер Конотопа Артем Семеніхін також повідомив, що в місті зникло світло. Цитую. Ворог наніс кілька ударів по інфраструктурі міста. Також, за попередньою інформацією, є 300. Усі служби працюють, заявив він. Також під час обстрілу України група БПЛА «Шахет» попрямувала до Білорусі. Вони можуть взяти курс у бік країн НАТО. Про це у себе в телеграм написав глава ЦПД лейтенант Сил оборони Андрій Коваленко. Цитую.
Російські шахеди пішли на Білорусь. Якщо авіації Білорусі не буде збивати, то це не виключено, що будуть вони тримати курс у бік країн НАТО, написав він о 23:22 вечора. Водночас монітори фіксували рух групи шахедів через Брянську область Рефі у Білорусь. Проте згодом один із шахедів вирішив не летіти в Білорусь та провів атаку на Брянську область. Але не тільки безпілотники залітали в повітряний простір інших країн, але й ракети. Так, у різних пабліках дописували про те, що рашистська ракета Х-22 впала в морі у парі десятків кілометрів від території вод Румунії. Тим часом політехнолог Борис Тизенгаузен прокоментував останні атаки безпілотників по аеродромах та містах РФ. Тож далі можемо прослухати більш детально. А то, що до Олені вже долітає, це великий плюс. В Росії, в принципі, нет стільки систем ПВО і близько, щоб перекрити всі об'єкти, які зв'язані, воєнні і зв'язані з ВПК. Тому, звісно ж, будуть зараз вибирати, хто цінніше для них, хто менше цінний, на сорта поділять. Граждан там можна забирати, кстати, із гражданських об'єктів. Зачем всі ці колони і прочі подольські з Зеленоградами прикривати? Только на воєнні об'єкти. Давайте граждан там ще нарожають, нормально все буде. А от туда именно поэтому вот криворукие РЭБы, отклоняющие наши БПЛА, отклоняют их в российские многоэтажки. Вот оно так и происходит. И я все время привожу пример этого панциря, как какой-то, наверное, сюр, ОРЛ, сказал бы, да мне тут делать нечего. Панциря, который в центре Москвы на крыше важных зданий, МВД, Минобороны. То есть панцирь же работает на упреждение, он вот где-то там сбивает, перед собой, не над собой и не после себя. Так вот там жилые кварталы, центр Москвы, они ставят панцирь и говорят, смотрите, он будет туда стрелять, будет все падать на вас, ничего страшного. Главное, что здание, которое панцирь защищает, не пострадает. Щоб українські військові могли завдавати ударів по основних військових аеродромах, рашистів, щоб ті не запускали шахеди та ракети по нашій території, нам необхідні далекобійні ракети від західних партнерів і дозвіл від них бити вглиб території Рефії, про що ми вже неодноразово говорили. І саме тому Москві, району запусків шахедів і Краснодару приготуватися. Адже з'явилася детальна інфографіка від телеграм-каналу «Кримський вітер» про те, куди зможе дістати Україна, якщо отримає все ж таки дозвіл бити по території Рефії. На цій карті ви можете побачити, куди дістане ракета «Атакамс». Дальність 300 кілометрів вистачає вдарити по об'єктах у районі Смоленська та Липецька. Також можна дістатися району запуску шахедів Приморсько-Ахтарська. Тут ви вже можете побачити, куди дістануть американські високоточні крилаті ракети класу «Повітря-поверхня» AGM-158GASSM, які можуть передати Сполучені Штати Америки вже цієї осені. Дальність 370 кілометрів дозволяє дотягнутися до Новоросійська, а також об'єктів у районі Краснодара. Ну і, звісно, поговоримо про те, куди можуть дістати ракети «Шторм Шедоу». З огляду на опубліковану карту, варто звернути увагу, що найбільша далекобійність – 560 кілометрів, дає можливість дістатися навіть самої столиці Рефії – Москви. Також військові об'єкти в Рязані, Твері та Тамбові, де рашисти, до слова, перетворили хлібний комбінат на місце збирання дронів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську! Залужний прибув у Київ не просто так. Схоже, в нього є дуже важлива мета, яка може змінити все. Він приїхав разом із Блінкеном та британцями. І разом із ними, ймовірно, міг обговорювати питання кінця війни та нових ударів по РФ. Втім, схоже, роль Залужного набагато більша. Скоро ми почуємо цікаві новини по ньому, яких, можливо, Україна вже й не чекала. Деталі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Чому ж прибув Залужний до Києва? Ці фото сколихнули всю Україну. І відразу було
ясно, що це сталося явно з якоїсь дуже вагомої причини. В оточенні західних партнерів, які приїхали для перемовини з Зеленським щодо остаточних рішень по війні, Залужний гарно вписався в компанію Блінкена та міністра закордонних справ Британії Девіда Лемі. Здавалося б, вони колишньому головкому наче добрі друзі. Всі посміхалися одне одному і потискали руки. Ну а сам Залужний провів їх на зустріч напряму до Зеленського. І, схоже, його голос мав дуже вагоме значення. Багато хто вже збудував масу теорій, навіщо і чому Залужний в Україні саме зараз. Сильно поширена думка, що ми десь на фінальному етапі війни. Зеленський сам заявив, що використає всі способи, щоб закінчити війну вже цього року, навіть восени. Це було б логічно зробити на другому саміті миру, що буде саме перед виборами президента США. Але для цього Зеленському треба, щоб партнери ухвалили пару головних рішень і розв'язали Україні руки. Так ось Залужний може зіграти у цьому ключову роль. Колишній головком ЗСУ є визнаним майстром війни серед західних генералів і політикам Європи та США розглядається як поважна фігура. Багато експертів вангували йому ледь не командування НАТО у майбутньому. Але якщо не заглядати так високо, ким може бути для України Залужний, як мінімум людина, яка здатна повпливати на західних політиків у їх рішеннях по Україні та стати опорою і допомогою президенту. По суті, зараз час, коли вирішується, Україна подолає рашистів зараз і швидко, чи війна затягнеться дуже надовго. І Залужний може стати ключовою фігурою тим, хто міг би допомогти Зеленському схилити Захід до вірних дій. Ну а на новій посаді Залужний активно вже працював над зміцненням дипломатичних зв'язків між Україною та Великою Британією, зокрема у військовій та безпековій сферах. А подробиці життя колишнього головкома викликають дуже великий інтерес. Залужний особа не публічна. Якщо ми щось знаємо із його життя, то це більше від рідних чи людей, які з ним працювали. Заяви робить дуже рідко, не є ласим до влади, але тримається за крісла. Він передусім проста людина, яка допомагає Україні як може. Тож його прибуття у Київ, своєрідне повернення, певно, ще зіграє свою роль у майбутніх рішеннях по Україні, а сильно вплине на стан речей. Ось, наприклад, що розповіла екс-радниця головкома Людмила Долгоновська. Вона визначила, що Валерій Залужний на посаді головнокомандувача ЗСУ майже не давав інтерв'ю та прес-конференції, бо не мав для цього часу через державну таємницю та ревнощі з боку Офісу Президента. І, за її словами, були певні ревнощі, замірювання рейтингів, популярності. Це дійсно було фактором, чому Валерій Федорович зайвий раз не хотів медійної уваги. Ну, а далі цитую. Він досить байдуже до цього ставився. Коли я на початках співпраці з Залужним приносила йому медіамоніторинги, цитування, він навіть не переглядав їх, ніколи не запитував, який його пост чи які коментарі його розходяться, йдеться у повідомленні. Також зазначається, що ще один фактор – це те, що Залужний на велику частину питань журналістів не зміг би публічно відповісти через обмеження, зумовлені державною таємницею. Водночас Долгоновська наголосила, що Залужний постійно спілкувався із медійниками у форматі «не під запис», під час якого дуже чітко і відкрито відповідав на запитання. До слова, стало відомо, як з'явилося спільне фото Залужного і Ківалова. Авторка книги «Залізний генерал» Людмила Долгоновська розказала про цей випадок історію. Екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний захистив дисертацію в Одеській юридичній академії, президентом якої є колишній член заборонений в Україні проросійської партії регіонів Сергій Ківалов. Ба більше, екс-головком має спільне фото із Ківаловим, і ця історія викликала суспільний резонанс. За словами Людмили Долгоновської, справа у тім, що альтернатив вибору закладів освіти для Залужного просто не було, про що в інтерв'ю розповіла колишня комунікаційниця головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Ну, а щодо фотографії з Ківаловим, то Долгоновська розповіла, що як комунікаційниця не один раз говорила Залужному про те, що не потрібно фотографуватися з різними людьми. Але розумієте, до нього ж багато людей підходять різних, просять зробити спільне фото, селфі. Його позиція полягає в тому, що він не може бути для когось закритим, а для когось відкритим. Він вирішив бути відкритим для усіх. Це його вибір. Але люди цим дуже користувалися, це правда, зазначила авторка книги про генерала. Ну, а на запитання, як генерал поставився до критики, Долгоновська відповіла, не знаю, як він ставився, бо ми з ним про це не говорили. Знову ж таки, це вже після мого звільнення сталося, але хочу дещо пояснити. Знаю те, що ця дисертація під грифом «таємно», знаю і те, що лише у цьому навчальному закладі України є спеціалізована вчена рада з допуском до держтаємниці за напрямком цієї дисертації. Тому альтернатив вибору закладів освіти просто
часу не було, зауважила колишня співробітниця Залужного. Ну, а в свою чергу колишній народний депутат України Борислав Береза висловився, що глобальна помилка Зеленського не лише у тому, що він зняв Залужного, коли йому не радили робити це наші військові експерти та західні партнери, а ще й в тому, що він не чув його порад і рекомендацій як Верховний головнокомандувач України. І за словами українського політика, Залужний може комусь подобатись чи не подобатись, але його досвіду, візії, стратегії та вміння мотивувати сьогодні дуже не вистачає. Повідомляється, що коли Зеленський проігнорував вимогу Залужного і всього Генштабу про мобілізацію тривалу підготовку мобілізованих, то заклав міну сповільненої дії під готування резервів, довготривале планування і докомплектацію підрозділів. Береза стверджує, що коли сьогодні всі командири, західні та вітчизняні експерти кажуть про відсутність резервів і некомплект у частинах, то ми всі знаємо, завдяки кому така ситуація. За словами колишнього депутата, та, що зробив Зеленський, це помилка, за яку платить вся країна. А найгірше, що це не остання така його помилка. За його словами, політика можна легко порівняти, яка ситуація була до зняття Залужного і після його зняття. І повідомляється, що зразу стає зрозумілим, помилився Зеленський, знімаючи Залужного, чи ні. Ну, а тим часом народний депутат Олексій Гончаренко назвав головну проблему нашої армії. Стратегічна проблема ЗСУ зовсім не дефіцит особового складу, переконаний народний депутат і блогер Олексій Гончаренко. На думку політика, головна біда нашої армії полягає в відсутності ідей та орієнтації виключно на бойовий статут, який є продукцією радянського досвіду. Пам'ятаю, як Залужний говорив, от не було зрозуміло, що відбувається, і потім він знайшов книжку «Прорив кріпленої смуги» 1941 року та зрозумів, яким чином діяти в та якій ситуації ми перебуваємо, зазначив політика, далі цитую. ЗСУ – це молода армія, це армія, яка фактично почала будуватись у 2014-му. І тут потрібен інший приклад, написав Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі. Як зазначив депутат, у нас немає відповіді на базові питання, наприклад, як керувати армією, як її забезпечувати, як реагувати на нові виклики і адаптуватися під них. Ну і зазначається, що проблема України та армії полягає у тому, що у нас немає вивчення нашої війни як такої, немає аналітичних центрів, які попікувалися виключно цим напрямком, але нам потрібно наситити наш простір такими інституціями, які зрештою знайдуть ідею та бачення доктрини як для розвитку ЗСУ, так і для майбутніх війн. Ми не можемо сліпо довіряти західним військовим стратегіям, наголосив Гончаренко, тому що у нас інша ситуація, інше положення на карті. У світовому військовому мистецтві має вимальовуватися окрема військова українська доктрина, і над цим потрібно працювати, підсумував політик. Ну, а тепер повернімося і до наших західних гостей, які прибули напередодні до України. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, зараз для України настав критичний момент. Повідомляється, що Вашингтон та союзники хочуть особисто почути плани Києва і вирішувати, як допомогти. Також Лемі підкреслив, що приїзд до Києва – це перший спільний візит такого роду за більш ніж десятиліття. А далі цитую. Ми є найближчими союзниками, тому я радий, що ми подорожуватимемо разом, демонструючи нашу відданість Україні. Також до Києва прибули представники Литви, Латвії, Чехії та Хорватії. На головному залізничному вокзалі зустріли президента Литви Гітанаса Науседу, прем'єр-міністрку Латвії Віко Сілінію, а також голову Сенату Чехії Мілоша Вистрчіла. Ну, а пізніше стало відомо про прибуття і прем'єр-міністра Хорватії Андрея Пленковича. Ну, і в свою чергу Пленкович вже зустрівся із президентом Зеленським, а також планує зустрічі із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком та іншими українськими офіційними особами. Повідомляється, що литовський президент зустрінеться із українським колегою. Прем'єрка Латвії проведе зустріч із українськими посадовцями, а делегація з Чехії прибула для участі в саміті Кримської платформи. До слова, західні політики часто бувають в Україні від початку повномасштабної війни. Однак у більшості випадків про їхні візити заздалегідь не оголошують із міркувань безпеки. Кореспондентка американського видання Axios в Конгресі США Джулі Грейс Брувка заявила, що Блінкен і Ламі їдуть до Києва, щоб озвучити дозвіл на удари по території РФ далекобійними ракетами Атакамс. А у себе в соцмережах вона написала, що таку інформацію повідомив їй голова Палати представників із закордонних справ Майкл Маккол. Раніше ж Блінкен заявляв, що президент США Джо Байден обговорить із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером дозвіл Україні завдавати ударів по РФ далекобійною зброєю. Україна давно вимагає від Заходу дозволу на використання ракет великої дальності для знищення цілей в глибині РФ, але, як днями заявив Володимир Зеленський, у партнерів поки що немає консенсусу стосовно зняття відповідних обмежень. А незабаром Зеленський, як очікується, вирушить до США.
США, де візьме участь у щорічній зустрічі лідерів держав у рамках Генеральної асамблеї ООН. Також в американському Держдепі раніше розповіли, що Блінкен та Лемі зустрінуться із президентом Володимиром Зеленським та високопосадовцями українського уряду. Повідомлялося, що сторони обговорять подальшу підтримку України для захисту від рашистів, а також шляхи забезпечення процвітання України у військовому, економічному та демократичному плані в довгостроковій перспективі. Ну, а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Свої думки лишайте в коментарях під відео. До зустрічі! Слава Україні! Ракета ЗСУ вдарила по переправі, по якій саме їхала техніка рашистів. Відбувся тотальний вибух, що зачистив усіх ворогів на місці та поскидав їх у воду. Можливо, потужного удару по армії РФ завдали у відповідь на жахливу атаку по Конотопу, де рашисти влучили у багатоповерхівку. Адже кожен воєнний злочинець понесе відповідальність за скоєне. Як підірвали колону РФ, дивимося далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Збройні сили України накрили щільним вогнем та підірвали колону техніки рашистів, які намагалися переправитись через міст на Курщині. Як відомо, рашисти пішли в наступ на цьому напрямі, зібрали ударну силу та кинулися вперед. Саме під час такого величезного просування потужно прилетіло по наповненому мосту. Українські бійці спалили всю техніку. Там, а всіх тих, хто спробував втекти і сховатися у лісі, наздогнали дрони і ліквідували. Таким чином, Збройні сили України змогли відрізати противника і встановити контроль над низкою інших населених пунктів на південний схід від річки Сейм. Збройні сили України фактично затиснули угруповання рашистів у Глушківському районі між кордоном та річкою завдяки такому успіху. Спочатку саме російські воєнкори підтверджували, що Збройні сили України пішли у широкомасштабний наступ і почали просуватися на Глушківському напрямку. А от армія РФ начебто пішла у зустрічну атаку. Ба більше, стало відомо, що український підрозділ сил спеціальних операцій знищив передові загони рашистів на цьому напрямку. Кадри ураження можете побачити зараз на своїх екранах. Тож, спецпризначенці 8-го полку сил спеціальних операцій виявили та уразили багато одиниць ворожої техніки. Колона спершу була уражена артилерією, після чого покинута техніка добувалася операторами безпілотних систем за допомогою FPV-дронів. Місце ураження колони техніки було геолоковано на підконтрольному рашистами правому березі в 2 кілометрах від зруйнованої переправи. Також оператори сил спеціальних операцій знищили техніку підрозділу армії РФ, котрий теж підходив до Сейму для наступу. Ну і всі ці нищівні удари по цілим колонам техніки рашистів завдаються у відповідь за удари по українських містах, які кожного дня обстрілює авіація РФ. Цього разу під ударом опинився Конотоп. Наразі у місті ситуація зі світлом просто критична. Енергетична інфраструктура зазнала значних пошкоджень. Цитую. Енергетики в цю мить роблять все можливе і навіть більше, щоб дати світло в лікарню і на водоканал. Коли з'явиться електрика в домівках мешканців хоча б погодинно, ніхто не візьметься спрогнозувати. Зазначив у телеграм мер міста Артем Семеніхін. За його словами, ворог пошкодив велику кількість навчальних закладів і точна ця кількість поки невідома. Вибито дуже багато вікон та дверей. Дитячі садочки будуть працювати від завтра в режимі чергових груп. Крім того, рашисти пошкодили лікарні. Там вибито вікна у великій кількості корпусів. Однак медичне обладнання серйозної шкоди немає. І лікарі працюють. Воду містянам будуть подавати погодинно. Всі хірурги міста знаходяться на роботі. Звернення від місцевих жителів продовжують надходити, додав мер. Ворог здійснив масований авіаційний удар по об'єктах енергетики та цивільної інфраструктури Конотопської громади. Окупанти застосували БПЛА типу «Шахет», скерувавши їх у тому числі на житлові будинки, заклади освіти та медицини, розповіли в адміністрації. Наразі на місці працюють усі служби. Правоохоронці фіксують наслідки атаки РФ та вже розпочали кримінальне впровадження за фактом порушення законів та звичаїв ведення війни. Після всіх успішних просувань українських військових кремлівський очільник не витримав. І, як пише Forbes, ця операція вдарила по авторитету правителя РФ Владіміра Путлера. Він наказав своїм військам вибити Збройні сили України з Курщини. Цитую.
Ця операція Збройних сил України поставила Путіна під тиск, заявив міністр оборони Великої Британії Джон Хіллі. Збентежений рашистський лідер наказав своїй армії відбити Курську область до 1 жовтня. В середу окупаційні війська почали контратаку вздовж західного краю українського виступу. Контрнаступ РФ із витіснення українців з Курської області офіційно розпочався, заявив фінський аналітик Йоні Аскола. Рашисти націлились на Снагоськ, село на південь від річки Сейм, за кілька кілометрів на північ від кордону. У головному ударі брав участь щонайменше 8 танків та іншої бронетехніки 51-го полку ВДВ РФ. Через кілька годин після контратаки у селі все ще тривають бої. Ситуація на лівому фланзі нашого угруповання під Курськом загострилась, зазначила українська аналітична група Deep State. Одночасно окрема частина солдатів армії РФ рушила до села Уланок на правому фланзі українців у Курській області. Як саме рашисти потрапили до Сногоська, незрозуміло. З підконтрольної РФ і території до села можна дістатися двома шляхами. З північного заходу через річку Сейм або по суші із сусіднього міста Коранова. Останнє здається ймовірнішим, оскільки українські військові знищили кожен постійний міст через Сейм у Курську. А також знищили більшість або всі понтонні мости, які окупанти зібрали в цьому районі. Речник 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородин розповів деталі контрнаступу окупантів у Курській області. Тож далі можемо послухати більш детально. Все залежить від того, наскільки вони готові. Більш тривалий час, вже майже півроку, чи навіть більше, вони максимально економлять на тих місцях, де не проводяться якісь активні штурмові дії, типу Авдіївки. В інших місцях вони економлять техніку. Якщо вони зараз будуть вважати, що для них пріоритетно відбити ці землі, скажімо так, в короткочасній перспективі, вони будуть кидати механізовані з'єднання, значить, ясна річ, що це важко. Проте, знову ж таки, ситуація змінилась, ситуація все міняє, тому у нас теж є, як у армії, є бажання, які можуть знищити це. А далі вже це питання роботи, наскільки у нас зроблені позиції, наскільки правильне розвідання і як в кінці кінців це буде втілюватися. При цьому рашисти намагаються продовжити відколювати українську оборону навколо Покровська. Ситуація на південній ділянці Покровського напрямку залишається вкрай складною. Противник встановив чисельну перевагу на цьому напрямі, зазначили в ЦОС. Через 5 тижнів після українського вторгнення в Курську область досі залишається дискусійним. Чи правильним для України було рішення про вторгнення? Якщо українці втримують Курськ, вони можуть чи зможуть обміняти область на будь-яких майбутніх мирних переговорах. Але якщо вони будуть розгромлені рашистськими контратаками і втратять Курськ, що вони отримають? Дві речі зрозумілі. Українцям потрібно посилити свою лінію фронту на сході, і вони будуть прагнути утримати територію під Курськом, сказав міністр закордонних справ Великої Британії Хіллі. Ну, а наостанок поговоримо і про втрати армії РФ, адже в результаті спільної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил спеціальних операцій Збройні сили України у Бєлгородській області РФ здійснили мінування, а також підрив на залізничній ділянці Старий Оскол Валуйка. Зокрема, наслідок успішної операції було випущено під укис вантажний потяг, що забезпечував логістичні потреби армії держави-агресора. За словами джерела, після вибуху залізничного полотна 11 вагонів і локомотив вантажного потягу зійшли з рейок та перевернулись. Вказана залізнична артерія паралізована, низку потягів скасували. Робота над ослабленням РФ триває, наголосило джерело. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську! Бойові літальні апарати вдарили по аеродрому з бомбардувальниками Росії. Цікава деталь. Росіяни заявили про те, що атака відбулася із Фінляндії. Буцімто пілотника із вибухівкою піднялися звідти і підступно, на думку рашистів, завдали удару зненацька. Різко минули ППО, бо РФ не очікувала нахабного удару в спину. І пролетіли на аеродром. Ймовірно, були потужні вибухи, про що говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. У Мурманській області РФ місцеві заявили про потужну атаку та жахливі вибухи. Було чутно на аеродромі Олень'я. В Оленігорську, де базуються Ту-95 МС.
Схоже, масштабно вдарили по літаках, а розмі оголосили про удар з боку країни НАТО – Фінляндії. Буцімто з України сюди дрони дістатися не могли, а перед цим помічно було дивну активність на території фінів, звідки полетіло по рашистах. Зазначається, що тривога піднята на Кольському півострові, в тому числі в Мурманську та Апатитах. Стверджується, що причиною стали повітряні об'єкти. Затримано рейси на виліт та на приліт. Усі пасажирські літаки перенаправлені до Архангельська. Громадянини Арафії також заявляють, що на них нападає НАТО. В РФ масово повідомили, що атаку дронів на аеродром Алєнє точно здійснили НАТО. Як відомо, саме там базуються бомбардувальники, які регулярно випускають крилаті ракети по території України. Рашисти звинувачують ЗСУ і НАТО в спробі атакувати аеродром Ромалінія безпілотниками літакового типу А-22. Ударили кілька разів нібито з Фінляндії. Ну, а також рашисти скаржаться, що в них вже не вистачає ракет для ППО через масовані атаки цих дронів. Далі цитую. Українські БПЛА «Камікадзе» на базі легкомоторних літаків А-22 «Фоксбат» були запущені з території Фінляндії та намагалися атакувати базу стратегічної авіації «Алінія» в Мурманській області. Координацію забезпечувала пара літаків радіоелектронної розвідки Королівських ВПС Швеції, один із яких протягом кількох годин працював біля самого кордону РФ. Конфігурація конфлікту із Україною вперше кардинально змінилася, і тепер нам варто побоюватися атак не лише з боку українського фронту, а й будь-яких кордонів із країнами НАТО, пише рашистський сайт. За даними рашистського телеграм-каналу «Маш», згідно із картами польотів, перед цим вздовж кордону РФ літали два літаки-розвідника ЗС Швеції. Далі пряма мова – це борт С-102Б радіотехнічної розвідки, а також ТР-102С, який може перехоплювати телефонні дзвінки, радіопереговори, цифрові та телевізійні мережі. Перший літак постійно літає біля берегів області Калінінграда, ну а другий був помічений, коли проводив розвідку над Фінським озером Інарі біля кордону РФ. До цього такими вилазками займалися виключно літаки ВПС США, написав паблік. Як повідомляє ресурс, після розвідполютів натовських борців із аеродрому Івало нібито запустили ППЛА літакового типу А-22 «Летюча лисиця». Після цього влада запровадила тимчасові обмеження на борту аеропортів Мурманська та Апатитів. Рашистський політолог Юрій Баранчик написав, можна точно пропустити, що якщо ми не відповімо на це масштабування конфлікту так жорстко, щоб Гельсінкі не думав більше ні про що подібне, то наступний удар в рамках масштабування та ескалації конфлікту відбудеться або по Білорусі, або по Калінінградській області. Я схиляюся, що по Калінінградській. А ось якщо не відповімо і за Калінінградську, тоді вдарять і по Білорусі. Повідомляється, що раніше рашисти розміщували бомбардувальники на авіабазі стратегічної авіації в Ангельсі. Проте після удару України літаки перебазували на північ на аеропорт Алєнє, куди українським дронам дістати складніше. Ну а тим часом Велика Британія вже ухвалила рішення дозволити Україні використовувати крилаті ракети «Шторм Шедоу» по цілях на території РФ. Про це повідомляє видання «The Guardian» із посиланням на джерела у британському уряді. Як стверджується, рішення про застосування «Шторм Шедоу» для ударів по рашистських цілях було ухвалене не публічно і, найімовірніше, не буде оголошуватися. Одне із джерел зазначило «The Guardian», що без такого рішення не відбувся б спільний візит глави британського МЗС Девіда Лемі та державного секретаря США Ентоні Блінкена до Києва. В матеріалі йдеться, що британська сторона начебто вважає публічну заяву використання ракет дальнього радіусу дії для ударів по РФ надмірною провокацією. Також цілком ймовірно, що Україна зможе використовувати «Шторм Шедоу» із певним обмеженням, щоб уникнути необдуманих або непотрібних атак, йдеться у матеріалі. Під час прес-конференції у Києві очільники зовнішньополітичних відомств США та Британії відмовились коментувати, по суті, дозвіл на такі дії, але зазначили, що передадуть побажання України. ЗМІ раніше писали, що Британія підтримують ідею ударів ракетами «Шторм Шедоу» по цілях в РФ, проте публічно не закликають до неї, адже побоюються погіршення відносин із США. Ну, а якщо захочете собі підняти настрій, то можна пороздивлятися такі інфографіки. На них можна побачити дальність ураження ракет «Шторм Шедоу». До слова, США та Велика Британія також дали зрозуміти, що готові прийняти прохання України використовувати надану Заходом зброю для глибших ударів по РФ. Однак вимагає для цього чіткого переліку цілей, по яких завдаватимуть ударів. І це питання обговорювалося під час зустрічі у Києві Володимира Зеленського із держсекретарем Ентоні Блінкеном, а також міністром закордонних справ Британії Девідом Лемі. Про що
що пише видання Bloomberg. При цьому, за словами джерел, обізнаних із ситуацією, одночасно звучало також і питання про те, щоб дозволити сусіднім союзникам України, членам НАТО, збивати рашистські ракети та безпілотники в українському повітряному просторі, перш ніж вони увійдуть у їхні. Як пише видання, з посиланням на одного з посадовців, країни на східному фланзі НАТО можуть вжити заходів в українському повітряному просторі без ширшої угоди. А далі пряма мова. Спільний візит Блінкена та Лемі мав на меті почути план Зеленського щодо глибших ударів по території РФ, а також обговорити його довгострокову стратегію на наступний рік. Це включало бажання краще зрозуміти, які цілі Київ хоче вражати і чому, пише Bloomberg. За словами обізнаного джерела, зустріч Блінкена, Лемі та Зеленського тривала довше, ніж планувалося, і український президент детально пояснив, чому Україні потрібно завдати ударів по РФ. І за його даними, Зеленський сказав їм, що Україну цікавлять лише військові цілі та обговорив плани своєї країни на найближчі місяці. На жаль, це залежить не від мого оптимізму, це залежить від їхнього оптимізму, каже Зеленський. Ну а видання Bloomberg підсумовує, що рішення про глибокі удари навряд чи буде прийнято до засідання ООН у Нью-Йорку. У свою чергу, США нададуть Україні нову фінансову підтримку, і цього разу сума допомоги складе понад 700 мільйонів доларів, повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту у Київ. За даними Блінкена, частина допомоги буде спрямована на зміцнення енергосистеми, яку РФ неодноразово піддавала ударам напередодні очікуваної важкої зими. Загалом, за словами Блінкена, енергетична підтримка у розмірі 325 мільйонів доларів допоможе відремонтувати та відновити українські енергогенеруючі потужності, забезпечити резервне живлення в надзвичайних ситуаціях і посилити фізичну безпеку енергетичної інфраструктури. Водночас, за даними Блінкена, близько 290 мільйонів доларів підуть на фінансування програм забезпечення продовольством, водою, житлом, охорони здоров'я та освітою для українців, які потребують допомоги в країні та біженців за її межами. Решта допомоги, а це 102 мільйони доларів, буде спрямована на заходи з розміновування, уточнив держсекретар США. Також державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен підтвердив незворотність руху України до членства в Північно-Атлантичному альянсі та наголосив на важливості запровадження відповідних реформ у країні. Про це він заявив на прес-конференції у Києві. А далі пряма мова. Союзники по НАТО зібралися разом на саміті у Вашингтоні та дали зрозуміти, що шлях України до НАТО є незворотним. І тепер Україна рухається цим шляхом, наголосив Блінкен, відповідаючи на запитання щодо перспектив членства України в альянсі. У цьому зв'язку він нагадав, що вперше в історії НАТО було створено окреме командування, метою якого є допомогти Україні просунутися шляхом до її членства. І це командування вже діє. Далі цитую. Отже, все це рухається вперед, і важливо, щоб в міру цього просування Україна продовжувала йти далі в плані реалізації необхідних реформ, зауважив держсекретар США. Повідомляється, що за підсумками останнього засідання Ради Україна-НАТО у Вашингтоні країни Альянсу підтвердили готовність запросити Україну до членства, коли союзники погодяться на це і будуть виконані всі умови. Ну а тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував появу рашистських безпілотників на територіях, назвав провокаційними та ескалаційними діями випадки порушення рашистськими об'єктами повітряного простору країн НАТО. А далі цитую. Вже є непоодинокі випадки порушення рашистськими об'єктами повітряного простору сусідніх країн, країн НАТО. Ми вважаємо, що РФ тим самим тестує рішучість і єдність НАТО, тому має бути тверда рішуча відповідь спільна союзників на такі провокаційні та ескалаційні дії рашистів, сказав Сибіга на спільній прес-конференції із американським і британським колегами у Києві. Глава МЗС України заявив, що РФ дедалі частіше б'є по об'єктах, розташованих близько до кордону НАТО. Зокрема, по об'єктах, що поруч розташовані з ядерними станціями України. Також Сибіга наголосив, що рашисти почали бити по українських підземних сховищах, які дуже близько розташовані до західного кордону. А далі пряма мова. Нагадаю, що в нашій угоді у сфері безпеки між Україною та Польщею є пункт, який передбачає практичну фазу консультації між союзниками щодо вивчення можливості збиття ракет над територією України. І ми вважаємо, що це був би гідний правильний
правильний крок у цьому напрямку, каже міністр. Також стало відомо, що Міноборони Латвії повідомило, що в Резекненському краї на сході Латвії розбився рашистський військовий БПЛА. І за даними латвійської армії, безпілотник залетів в повітряний простір країни із Білорусі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга після цього закликав країни НАТО використовувати ППО проти рашистських ракет БПЛА над Україною. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!